Що це? Я чую магію. Так і є. Ось він, таємничий щоденник. Перевіримо, на що ти здатен. Я давно хотіла собаку. Вау, вийшло! Щоденник виконав моє бажання. Це буде весело. Добрий ра. А ні, за вікном похмура туга. Але ми зі щоденником можемо легко це виправити. Нехай яскраво світить сонце. Отак, привіт, сонце. Це набагато краще. Що ще побажати? О, в цій кімнаті давно не прибиралися. Але тепер я маю щоденник бажань. Потрібно лише загадати чистий будинок. Ну ось, прибирання ще ніколи не було таким швидким. Мамо, що у нас на сніданок? Будеш пластівці з молоком? Ні? Яйця? Теж ні. Тоді що тобі приготувати? Може, пасту? Я знаю, чого хочу. Щоденнику, прийми моє замовлення. Піца з грибами та салямі. Це буде смачно. О, ось і вона. Бачили, як я можу? Моя смачненька пі. Що? Намальована піца? Ні, дякую. Полі, що там у тебе? Нічого, я з'їм пасту. Якщо нічого іншого не залишається. Одне слово, красуня. А що ж робити з волоссям? Я знаю. Щоденник мій найкращий стиліст-перукар. Я хочу кольорове волосся. Wow! Вийшло! Мені дуже личить. А може змінити зачіску? Зроблю чубчик і... Упс, зламався олівець. Ні-ні-ні, моє волосся. Не треба його обрізати. Зараз я все виправлю. І скоріше. О, ні, так ще гірше. Я скасовую це бажання. Фух, моє рідне волосся, я люблю тебе, пробачте мене. Вау, запрошення на вечірку. Я йду. Хвилинку, а що ж мені одягнути? Я знаю. Придумаю собі ідеальну сукню. Коротка, на бретельках. Дуже елегантно. Упс, картонна сукня – це не те, що я хотіла. Є ідея. Додамо фарб у мій щоденник. Ось це ідеальне вбрання. О, закінчився чай. Сестричка пішла. Клас. Потрібно придбати ласощі. О, вона забула свій таємний щоденник. Можна помалювати. Які гарні роги. Я хочу чипси. А що це з нею? Вау, чудові роги, подруго. Що? Про що ви? О, матінко, моя голова! Друже, ти думаєш, це дуже смішно? Оу, сподіваюся, ці роги можна скасувати. Фух, вийшло. Я тебе вб'ю, Дейве. Сьогодні в нас іспит, і я простежу, щоб ніхто не списував. Ваші фокуси не пройдуть. Ага, шпаргалка. Я все бачу, Барні.
гаразд, професоре. Ви самі винні, що не давали нам списувати. Подивимося, як вам сподобається в клітці. Гей, що це? Випустіть мене. Тепер мені ніхто не заважає списувати. Ну ви ще заплатите за це. А у цій клітці годують. Так це чарівний щоденник бажань. Я позичу його Поллі. Бувай, подружко. Тримай шпаргалку, Барні. Ось мій тест, професоре. Всього найкращого в'язню. Яке нудне шоу. А де пульт? Стійте, я ж можу попросити свій щоденник. Ні, ні. О, а я шукала гребінець. Все не те. А де мій щоденник? Хвилинку, що? І у конкурсі «Міс світу» перемагає Лора. Вітаємо! Як це сталося? Так ось у кого мій щоденник. Що ж я хочу далі? Я хочу золото. Моя нога. Ні, золото – це дуже важко. Краще просити легкі гроші. Хочу багато грошей. О, мої зелені друзі, що шарудять. Як я рада вас бачити. Як багато грошей. Ну, заходь, Поллі. Що? Пані Лора, дозвольте провести вас до вашого місця. Це честь бачити вас на моєму уроці. Що? У цієї злодійки мій щоденник. Яке незручне крісло. Потрібно це виправити. О, масажне крісло набагато краще. Справжній спа-урок. Ну все, це мій щоденник. Віддай, у мене ще багато бажань. Ні. О, один лист щоденника. Цього мені вистачить. Хочу собі новий щоденник бажань. Так, вийшло. Отримуй, Лоро. Зі мною жарти погані. І що ти зможеш зробити? Це дуель щоденників, Люба. Приготуйся до моїх бажань. У мене теж є ручка. Яка гарненька, просто пушинка. Нехай усі бачать твою оцінку з іспиту. Що? О, ні. Ну, стережись, Поллі. Спочатку відчини зачинені двері, Лоро. Тут зачинено. Я наздожену тебе, Поллі. Я намалюю найстрашніший сон усіх дівчат. І що ти мені можеш зробити? Поглянь на себе, опудало. О, ні. Це прищі на всьому обличчі. Ну, все. А тобі я намалюю пташку. О, ні, мені потрібна захисна парасолька. Швидше. Все, мені нічого не страшно. Упс, один голуб потрапив у ціль. Ну все, освіжись, Поллі. О, ні, тільки не цунамі. Ну все, переодягнися, Лоро. Випустіть мене звідси. Ну, ти отримаєш за це. Ніщо не зупинить Лору. Я можу малювати ротом. Отримуй. Лузер. Що? Тільки не курячі лапки. А, мій щоденник. Фух, ну і сон.
А це що? Знову щоденник бажань? Ну вже ні. Краще його не торкатися. А я візьму цей щоденник. Сподобалася наша історія? Тоді пиши в коментарях, що б тобі хотілося намалювати в щоденнику бажань. І обов'язково підписуйся на наш канал, став уподобайки цьому відео і тисни на дзвіночок. Не пропусти нові веселі відео на вуху!